Доброго мирного дня вам. Нова спеціально на бар'єрному рифі. Давно не було і ось знову. На малому рівні на 17-му мені відкрили локацію примусово. Хочеш не хочеш, а локацію тобі відкривають. Вчора ледь втримався не відкрити Середземне море. Тепер я вас, гравці, розумію, коли ви відкриваєте нові локації безкоштовно в магазині. Ледь втримався відкрити нову локацію на 17-му рівні. А сьогодні відкрили. Заходжу в гру і на тобі. Великий бар'єрний риф відкрито. Стосовно сьогодні нової спеціальної, не знаю, постійно, не постійно, але схоже на постійній основі її нам дають. На самій приманці не написано, скільки часу діє сама приманка. Скоріше за все, на постійно. Вітаю гравців. Рейтинг 10. Гравця. Рейтинг 6. Що у нас там? Якісь там завдання такі дивні. Наловити хто зна скільки приманок. За це дають дуже мало. Дуже мало дають. Завдань також дуже мало. Так зрозумів, все впирається в нову спеціальну. Всі остальні завдання ролі взагалі ніякої не грають. І звісно, сьогодні у нас цей ланцюг. Коли ланцюг, то нереально тяжко закривати завдання. Так само, як і ця подія під час спеціальної, нереально тяжко ловити. Вудку не дають в турнірі, вудку тільки купувати. Також, скоріше за все, закономірність, коли приманка назавжди дається, то вудку нам не можна дістати ніде в події. А тільки за гроші купувати. Сьогодні у нас вівторок. Спеціально у вівторок. Така якась. Так, це у нас дуель. Підозрюю, грати буде дуже важко. Коли нові локації, грати дуже важко. Точніше, старі локації. Коли старі локації, грати надважко. Стосовно питання, як раніше гралося, нагород
дають спеціально. Ось відповідь на запитання, як раніше гралося. Вудка. Ось цю вудку нам давали безкоштовно. Нам цю вудку потрібно було десь дістати. Звісно, не пам'ятаю, як, що, до чого, але ось ця вудка безкоштовно нам давалася. Не можна підвищити до 7 рівня, але тим паче вудка топова. І за щось нам її давали. І це було років 4, мабуть, назад. Майже на самому початку. На самому початку під кожну нову подію в самій події давали вудку на нову рибу. Кожного дня нова, коли була, а вона була десь пару разів на тиждень. Не кожного дня, як зараз, а пару днів на тиждень. В п'ятницю вона завжди була нова. І ще в якийсь день. Плюс-мінус. І завжди присутня була вудка на нову приманку. На будь-яку нову приманку, яка є. Ця вудка давалась 3,5%. Перк. Всі перки абсолютно. 3,5%. Сонар 30%. Везіння 30%. І останні 2, 6, 7. Там були рандомні. Але при цьому кожного разу давалося. Знову ж таки кажу, нова вудка. Та й багато чого цікавого було. Саме головне, всі були задоволені. Власники гри були задоволені. Гребли гроші лопатою. Абсолютно лопатою. Стосовно гри казав, це була гра топ-1 в світі. Трохи некоректно виразився, але, здається, була топ-1 гра в світі на телефон по донату. Тобто в цю гру на старті цієї гри донатили більше всього грошей, ніж на інші ігри на телефон. Якщо я не помиляюсь, така була. Такий топ був. І гра з такого рівня впала до того, що ми зараз маємо. І стосовно донату, моя особиста думка, донат був би також набагато більший в гру, якщо б сама гра була цікавіша. Донат не залежить. Там грошей умовно у людей немає і гроші люди не донатять. Гра залежить від того, що саму гру зробили абсолютно ніякою. По цікавості. Раніше і чередували на це потрібно зібрати. Чергували і нові, і старі, і всі були знову ж задоволені. А потім, як то кажуть, щось пішло не так. А що ця гра так тормозить? Страшно. Страшно тормозить.
Помітив також по старим локаціям. Якось з суперників підбирає штучний інтелект. На тих локаціях граю там, де приманки повністю прокачані. І завжди таких монстрів підсовує гра, абсолютних монстрів. В мене приманки максимально прикачані, і я з цими приманками нічого не можу зробити. Дивіться, яка топова вудка. Навіть зараз в магазині не продається вудка більш топова, ніж ця. Топ вудка. Цією вудкою можна НЛО в небі збивати. Приманок сьогодні буде. Там в магазині тисячами ця приманка продається. 50 рівнів. А у нас скільки рівнів не написано. Внизу червоним написано, не бачу. 14. Зараз 14 рівнів. Де там ті завдання? Дуель виграти. Поєдинок. Поєдинок. Дають приманки потроху. Що воно таке? Монета з блакитним хірургом. А до чого тут, коли спеціально рідкісно? Дивно. Чомусь вставили рідкісно приманку в квест. Нереально виграти дуель. А які ж там поєдинки будуть? Всі суперники як на підбір підсовують. $6300. Це в мене на максимальний рівень було прокачано 6300. 6500. На цій локації років 4 вже не грав. Вудки не прокачані. Не надивлюся на цю вудку. Просто топ і сонар 100%. 100% сонар. І цю вудку ми не накручували. Нам цю вудку дали. І вона така була з самого початку. Але це було на перших локаціях. Потім ця умовна халява закінчилася. Меконг був. Або ще плюс пару локацій там, де нам давали вудки безкоштовно. Приманок хто зна скільки давали в події. Можна було спокійно там качати нормально. Нову. Здається, завжди ми качали звичайно на 7 рівень, мінімум. Мінімум 7 рівень, коли вона нова була. Можливо, там 8 плюс, але 7 завжди. Так само і остальні, коли були нові, давали нам прокачати нормально.
Вудки, як колись казав, були цікаві. Однією вудкою можна було золото фармити. На вудці були якісь топові там перки. Додавали дуже багато золота за вилов. І різні там ще вудки. Я ці вудки не дуже застав. Хоча граю майже з самого початку цієї гри. Але з вудками трохи так не дуже. В мене їх всього пару штук було. Так, дали дуель виграти. 27-75. Десь наближаюся до свого топ. Виклики буде нереально виграти сьогодні. Хто не закине гроші, той нічого не отримає. Так, підозрюю, не дадуть виграти. Не дадуть виграти. 2900. Блін, скинув. Не треба було скидати. 6600. Комбо дуже швидко набирається. Так, вже в мінус пішов. Так, ну що, і тут якийсь рекорд взяти. Вже програв. Ні, виграв. Виграв на пару. Виграв у алкашів. Вінок. Нічого не дають. Доганяють і ще раз дають. Що тут залишилось? Виграти дуель. Поєдинки в самій події десь є. Десь там поєдинки були. Ліцензію спробувати знайти. Так, а яка в тебе там спеціальна буде? Нікнейм також Лев. Або то з Левом ніяк не пов'язано. Лів. Лев. Суперник чогось чекає. Головне питання, яка в тебе там спеціальна. Спеціальна вирішує все. А чому світиться червоним? Дивно якось. Дуже дивно.
got dust on my collar. Золота медалька перша. Перша золота медалька. Але ту медальку, гадаю, можна було і самому отримати. Суперзаряд потрібно? Не потрібно. Вогняна земля. Суперзаряд особливо не вирішує, коли спеціальна приманка. В неї особливо нічого не росте там, ніякий рекорд. Щось тут дуже багато закрилось. Це ж треба такі злодії. Хочеш не хочеш, а тобі відкривають локації. Елітне. Це я за малі рівні кажу. Хоч не хочеш, а локацію відкривають. Хоча пишуть локації, відкриваються від 50-го рівня. І в той же час відкривають постійно. 10, а потрібно 11 тих монет зловити. Елітне. І тут загадкової у нас немає. Відкрити слот ліцензії. А, цей слот ліцензії у нас на нову падає. На нову локацію, то немає доцільності відкривати. Як гадаєте, нам дадуть дотягти до епічної ліцензії? Нам це клашарним гравцям. Поєдинок потрібно. От по суті немає завдань. Всі завдання залежать від донату. Вкинув гроші, закрив завдання. Не вкинув гроші, не закрив. Золоті медальки, а ось і наша легендарна. В додаткову подію в нас вимагають легендарно. 10-100. Сонар 60%. But this old war-torted record just keeps playing. You gone, you gone. Потрібно і незвичайно ловити в додаткову подію. Також вудка непогана. Сонар тільки підтягти потрібно. 60%. Це зовсім ні про що. Цікаво, ця вудка набагато вирішує порівняно без вудки. Або порівняно. Чому це ти мені таке? Я
тобі також можу The house that's crooked показати лол. is this hard. Старий гравець, як не знаю що, можливо, без донату ті нагороди отримав. Ось в мене питали, як ти бачиш заморозка. Ось 100% заморозка. 190 рівень, у гравця 1000 плюс чемпіонатів. Виграні виклики 13 тисяч на 190 рівні. Ну ось цей гравець, можливо, навіть старіший за мене в грі. Ну ось це гравець заморожений. Loving you ain't cursed, babe. Додаткова подія. Приманок нам Feel so damn. щось не дають взагалі вже. Надавали. You left that red dress Який там? 14 рівень світиться. on the back of my only chair. Все, приманок не буде. That dress hanging Не бачу. on the back Не бачу. only chair. 3% так мало. Now that cloth Це ці 3% буде абсолютно нереально, скоріше за все, знайти. Поставили 3% ліцензію. Дуже мала. got thunder in my chest. У мене що до сих пір елітної немає. Oh, baby. Ну, от знущаються як. Devil in my throat, sleepwalks, never gets rest. Мені здавалося, елітна вже в поле. Добре так насипають перлин і в основній події. Бар'єрний риф і тут впаде зараз ця. Цей непотріб впаде. I poured out my last payday on a name you don't wear no more. За виклик прийшла нагорода. Watch that bottle spin in circles like it's hunting for you. Got gravel in my throat, got thunder in my chest. Got gravel in my throat, each word cutting me to shreds. Та без донату тут взагалі нічого. Не те, що перший квест. А що там? Щось вимагають? Гадав, тільки елітну вимагають. Мені здавалося, елітну тільки вимагають. 11. Не знаю. А де донат? Елітну ловиш і все. Повинно відкрити перший квест. Якщо правильно зрозумів твоє питання. І таку річ помітив на малому рівні, на 17-му. Коли ловиш на основній карті нові приманки, нові риби, то відразу дають приманку. Відкрив нову локацію, там, звісно, немає жодної приманки. Але коли ловиш риби, то тут в той же час дають приманку, ту, яку ти зловив рибу. Не знаю, наскільки це давно в грі. На малому рівні давно не грав, але про таке не знав. Це або ось зараз таке зробили, або таке було. Але з таким не стикався, про таке не знаю. You were barely holding. Now I'm left with this key. No door to leave.
Ну, буде такий початок і, мабуть, кінець. Ще б дотягти до цього було б супер. Але не дадуть, можливо. Можливо, дадуть. Дуже багато потрібно. Дуже мало дають. І дуже багато до цього потрібно. Ще ліцензію вимагають. Coat still hangs in the hallway. I walk Медалька така якась.